Школярі розглядають нове приладдя, намагаються потоваришувати. По-дитячому радіють і їхні батьки. Мені достався новий портфель. Я дуже дякую, що є такі люди, які допомагають. Я дуже благодарна Карітасу, що вони нам подарували всім дітям рюкзаки, щоденники, зошити, ручки. Вони для нас багато зробили. Уже восьмий рік поспіль благодійний фонд «Карітас» організовує напередодні вересня акцію «Шкільний портфелик». Намагаються допомогти тим сім'ям, котрі не можуть самотужки якісно зібрати малечу до навчання. Сюди входять канцелярські приладдя, це зошити, олівці, фломастери, пластилін. Все необхідне дітям для навчання. І цьогоріч також вже є і словники з англійської мови. Портфелик складений на 400 гривень. Окрім самих портфеликів, деякі вони передавали нові, а деякі діти приносили свої вдома вживані. Для середньої школи більше давали зошитів, те, що більше для треба. Для старших більше зошитів, товстіших відповідно. Аби зробити малечі справжнє свято, тут організовували бульбашкову дискотеку, вікторини і забави. І все це з зусиллями меценатів. У благодійному фонді «Карітас» запевнили, що й протягом навчального року намагатимуться не забувати про своїх підопічних. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.